Привіт, друзі! Це Антон. І сьогодні ми з вами поговоримо про набір посуду, який просто вразив нас своєю компактністю і функціональністю. Це Seattle Summit Alpha Pot Cook Set 2.2. Я б не сказав, що цей набір посуду одразу так підходить для гір, бо насправді, ну, ми не звикли брати з собою в гори той посуд, який має з собою і кружки, горнятка, і тарілки. Ми, скоріше, там користуємось інтегрованими системами і зовсім маленькими горнятками Wild of Olda Cup. Але ми не тільки ходимо в гори, ми багато подорожуємо автівками, принаймні два рази на рік намагаємось вибиратися в такі довгі-довгі мандрівки. І там ми вже не так дбаємо про вагу, хоча про неї теж дивимось, а більше про компактність і якраз функціональність речей. Бо автівка – це дуже обмежений простір, куди ти, якщо їдеш на два тижні, мусиш вмістити багато-багато речей, тобто ті ж самі намети, килимки, рюкзаки, але ж там тобі вже хочеться бути трошки комфортніше, ніж коли ти йдеш в горах. Бо в горах все несеш на собі, а тут же все везе машина. Тому ти ніби і пхаєш багато в той багажник, але він багато не витримує. І ті речі, які можна якось компактніше спакувати, то варто тим користуватись. Я вдяг його в етикетку, але насправді, то, щоб показати буквально вам одну секунду, бо цей набір з нами вже ходить півтора року. І за півтора року ми з ним добре познайомились. Комплектація його, в першу чергу. Великий казанок. Це алюмінієвий анодований казанок на 2,7 літра. Маємо дві тарілки, одна з них на літр, одна на 900 мл, то все для того, щоб вони вставлялись акуратно одна в іншу. Маленький казаночок, цей на 1,2 літри. І він всередині має рушничок мікрофібровий, ніби дрібничка, але дуже зручно, коли треба ще швидко підсушити чи витерти. Два горнятка по 350 мл. Маємо для них дві кришки з поїлками і два ізолюючі рукави. І зараз про кожен з цих елементів я розповім дещо детальніше. Перше – казанки і система фіксації ручок. Може, ви знаєте, що в інтегрованих системах FireMaple ручки складаються догори і тим самим тримають кришку казанка. Тут ідея плюс-мінус та сама, щоб ручка в складеному положенні тримала кришку, але згинається вона дещо по-іншому. Фактично, ми маємо такий запобіжник, який відкриваємо, далі трошки стискаємо ручку і повертаємо її на 180 градусів. Таким чином, кришка добре тримається на казанку. Відкриваємо точно так само. Повертаємо ручку, вставляємо в паз і клацаємо запобіжник. Запобіжник тут дуже важливий, бо якщо ви його не закриєте і схопитесь за ручку, ви автоматично стиснете її і казанок повернеться. Тобто не забувайте оцей елемент. І то і більший, і менший казанок використовують одну і ту саму схему. В казанках, в кожному з них, ми маємо мірну шкалу. Розташована вона зсередини і трошки вбита, тобто це втиснена шкала, вона нікуди не зникне з часом. І корисний об'єм, я б сказав, що в цього близько 2,4 літри, в цього близько літра, бо там сантиметр, півтора-два треба лишати відверху, щоб воно не переваливалося, коли закипає. Вчора ми опублікували цей огляд в текстовому форматі, і одне з зауважень було від Олега, якщо не помиляюсь, що розмір казанків не співмірний, як в наборі для двох людей. Ну, тут я можу трошки посперечатися з нашого досвіду користування цією системою. Бо якщо ми, приміром, вдвох десь їдемо, і нам треба готувати щось на вечерю, то ми готуємо основну страву в маленькому казанку, його цілком вистачає. А великий ми використовуємо, як, наприклад, салатницю чи щось порізати з фруктів, там, де воно великими шматками і займає більший простір. Тоді просто зручно все туди скидати, і воно нікуди не вивалюється, не випадає. Якщо ж ми подорожуємо компанією в трьох, в чотирьох або більше, то цього казанка, в принципі, нам вистачало на приготування обіду чи вечері на шістьох людей такого об'єму. Тобто тоді вони просто міняються місцями. Менше тоді може бути або там для якихось зажарок, соусів, решти, і потім все виливається в основну страву. Тут я зауважу, що чай або каву ми готуємо окремо в інтегрованій системі. Ми можемо готувати і тут, але просто там зручніше і швидше використовувати для того інтегровану систему. Анодований алюміній
про всяк, щоб ви знали, якщо не знаєте, то штука, з якою треба поводитись обережно. Бо анодація, це той шар, який закриває алюміній зверху, він боїться того, щоб ви його дряпали якимось піском, залізними губками, чи просто буцали цей казанок об каміння. Якщо анодація трісне, то цим казанком вже бажано не користуватись, бо алюміній – то не дружній матеріал до організму, на відміну там від титану чи нержавійки. Тому, власне, його вкривають анодацією. Вага всього набору складає 765 грамів, а казанків ви зараз бачите на екрані, бо я на пам'яті не пам'ятаю. Цей близько 200, цей близько 250, може, грамів. Але вони дуже легенькі, то разом з кришкою. Кришка тут теж по-своєму цікава. Класично вона має дренажні отвори, щоб якщо що, ви там зготували макарони і хочете їх злити, то ви собі зливаєте, тримаєте тільки за силіконову кришку, за силіконову ручку. І та ж силіконова ручка, вона на перший погляд здається маленькою, бо така, ну зовсім як значок Мерседеса мініатюрний, але вона супер легка і тому з нею вправлятись дуже-дуже просто самою кришкою з цією ручкою. І з іншого боку, та ж сама ручка, вона дуже хитра, бо вона має таке відгалуження силіконове, яке можна використовувати, щоб чіпляти її за казанок. Тобто, якщо вам, приміром, не хочеться її ставити, бо вона, як завжди, в якихось там випаровуваннях чи жирі, і не хочеться її класти на стіл, або просто не маєте де покласти, якщо там обмежена площа готування, якщо в багажнику десь готуєте в машині, то чіпляєте її і все. А от з маленьким казанком тут є така хитрість, де стає в нагоді чіпляння з іншого боку. Він, якщо його так поставити, то він, в принципі, стоїть. Але, якщо, приміром, буде хоч трошки похила поверхня, або на пальнику у вас буде три лапки, і ви поставите цей казанок лапками, ручкою між лапками, то є шанс, що він впаде. Бо сама ємність настільки легка, що ця ручка, вона перевантажує її. І в таких випадках, якщо якраз поверхня така непевна, то я б радив, перш ніж щось робити з цим казанком, просто начепити ту кришку, як противага буде. Або інший варіант, вже щось в нього налити, насипати, притримуючи, а далі вже користуватись. Цей нюанс, він, ну я не сказав би, щоб сильно впливав на комфорт використання, але просто про нього варто пам'ятати, як про такий, що є. Бо ми насправді лише там один раз, мабуть, так він поставили на край столу, він нас впав, і того було достатньо вже, щоб навчитися такого більше не робити. Йдемо далі. Ці тарілки. Теж ніби пластикові звичайні тарілки, але вони, ну, досить добре продумані. Перша їх форма, вона зручна, щоб супи з них їсти або якісь рідкі страви, бо бортик доволі високий. З іншого боку, вони достатньо широкі, щоб, наприклад, з них можна було їсти якісь страви, які, ну, там, дрібні і потрібно їсти з широких тарілок, типу яєчні, наприклад, або ж ті самі дрібні салати нарізані. Не треба глибоко пірнати. Тут так само є мірна шкала в кожній тарілці з кроком 250 мл, а з іншого боку можна бачити такі гарні виступи, які зроблені для того, щоб коли ви ставите тарілку десь на площину, то вона всім дном не торкалася тієї площини і не зразу віддавала тепло страви. Тобто страва, за рахунок того прошарку повітря, що формують ці виступи і площина, на яких вони стоять, вона просто довше лишатиметься гарячою. І це круто. Тобто, знову ж таки, дрібничка, але продумана. Ну і, як я вже показував, воно все дуже круто пакується і вставляється в великий казанок. Горнятка. Вони з того ж самого матеріалу зроблені, цієї тарілки. Виробник каже, що його навіть можна використовувати в мікрохвильовці для нетривалого нагріву. У нас нема мікрохвильовки, ми не пробували, але, в принципі, ми не любимо сильно ті мікрохвильовки. Тут так само на дні маємо виступи, за рахунок яких формується той самий прошарок повітря. І так само маємо шкалу всередині, яка показує об'єм. І тут вона є і в мілілітрах, і в унціях, і в чашках. Єдине, що в цих горнятках, ну, її дуже погано видно. Навіть зараз сонячний день, швидко я її знайти так не зможу. А якщо буде, якісь будуть сутінки, то без ліхтаря, ну, взагалі її не видно. Тому так можна вважати, що її тут і немає зовсім. Якщо ви будете пити гарячі напої з цих горнят, то я раджу вдягати ці неопренові муфти на них. Перше, їх треба вдягти до того, як ви нальєте туди щось, бо вони, ну, не так легко вдягаються. Тобто, якщо в мене вже був тут напій, я б міг його трошки розлити, коли б надягав ту муфту. Тобто, спочатку вдягаємо муфту, далі вже наливаємо напій. І є зручною те, що муфта не доходить до верху, бодай, той сантиметр, і ви, власне, не п'єте, не торкаєтесь губою муфти. Вона просто захищає вашу руку від гарячих напоїв і зберігає довше температуру напоїв, але не заважає насолоджуватись тим самим чаєм чи кавою.
І щоб ті ж самі напої лишались довше гарячими, то виробник зробив такі напрямні канали на горнятку, які, знову ж таки, між муфтою і горнятком лишають прошарок повітря. А повітря – це один з найкращих теплоізоляторів. Тому це дуже добрий крок. І останній елемент, який ми маємо тут в наборі, то кришки для горнят. Ну, перше, це теж ніби можна використовувати, якщо ви в кемпінгу десь їдете, що вони довше зберігають напої теплими, бо ви закриваєте напій кришкою, і він там собі живе. Але ми їх використовуємо і для того, щоб пити там каву, чай під час мандрівки машиною. Вони влазять добре в підстаканники в машині, і з ними навіть зручно ходити на заправку там за кавою чи чаєм, не брати одноразові горнятки і не засмічувати планету. Приходите на заправку, в каву машину вставляєте, так само там всіх собі соусів наливаєте, вам робиться кава, закриваєте і вже в машині п'єте так. І якщо на машину на ходу трошки труситиме, то нікуди напій не подінеться, бо тут є зверху кришка. А поїлка дуже-дуже зручна. І, мабуть, я ще не єдине сказав про сам рушничок, що він має цю петельку, теж ніби така проста дрібничка, але з допомогою GR-Tie, ми сьогодні не взяли, то така проволочка, що допомагає десь щось повісити, ми його можемо і в машині повісити, посушитися, і в наметі, і за якусь гілку дерева можемо причепити, тобто супер маленька дрібничка, але вже є дуже зручною в користуванні цим набором. А тепер я покажу той момент, за який я цей набір дуже-дуже люблю. Це, власне, його компактність, але не тільки з точки зору тих речей, які він містить в собі, але й з точки зору всього, що ми беремо для нашої кухні в автомандрівки або якісь кемпінгові мандрівки. Все, маємо суперкомпактну кухню. Тобто тут фактично лишається взяти ніж. Ми беремо в автомандрівки такі трошки довші, він сюди по-любому б не вліз. І якщо ми хочемо з собою брати пательню, то підбираємо пательню по розміру, яка компактно поєднується з цим набором. Ось, власне, і вся наша кухня для автомандрівок. Два пальники, чотири ложки, два горняти, дві тарілки, два казанки і пательня. Супер, супер компактно. Стосовно використання цього набору в горах, ну, він не є найлегшим. Він дає багато комфорту і ось цієї компактності, але з точки зору ваги 765 грамів для гір, для декого з вас це буде легко, а для декого простіше взяти там окремий казанок і готувати в ньому. Тобто тут же дивіться самі. Ще, може, скажу слово про наявність радіаторів, таких от теплообмінників на цих казанках. Ми довго про це думали, і для автомандрівок вони нам не сильно потрібні, бо ми з собою беремо перезаправлені балони з газом, оскільки там нема такої супервідповідальності і вимог до газу, можна брати її підозріло перезаправлені. І плюс той перезаправлений газ в балонах коштує, ну, реально копійки. Відповідно, економії якоїсь по грошах в нас не сильно вийде, якщо ми матимемо теплообмінник. З точки зору рівномірності розподілу тепла, тут так, ми б тоді були в плюсі, бо алюміній тонкий і дуже швидко реагує там на зміну полум'я, але ми б тоді не отримали тої компактності, за яку ми так любимо цей набір. І плюс цей теплообмінник, він би ще додатково десь чіплявся, як зараз чіпляється теплообмінник з цієї пательні. Власне, тому ми хочемо її замінити, бо на ній чогось все пригоряє. Оця от пательня JetBoil може не найкращий варіант, як для мандрівної пательні. Отак от, а врешті, ну, ми закохалися в цей набір. Просто закохалися. З цією компактністю, особливо, якщо ми десь їдемо такою маленькою малолітражною машиною, просто годі шукати кращого. І ціна його на сьогодні 90 доларів, що в перерахунку на гривні 2590 чи 560 гривень. Тобто, добра ціна для дуже крутого і продуманого набору. Пам'ятайте, що він такий існує, це не означає, що його треба зразу бігти купувати, але
подумати про нього варто. Нагадаю вам, що під цим оглядом є посилання на цей набір, з допомогою яких ви можете підтримати наш проєкт. Ви нічого додаткового не платите, але купуючи його в магазинах-партнерах, ми отримаємо від магазину невелику комісію. І відтепер наш проєкт доступний на Патреоні. Якщо ви хочете заглянути за лаштунки проєкту, трошки більше дізнатися, чим ми займаємось, і отримати доступ до тих публікацій, які ще не опубліковані на загал, то вітаємо вас там. Посилання також є в описі до цього відео. Наразі, друзі, все. Дякую, що подивились це відео, і до зустрічі в наступних. Щасливо!